Нагадаю, що деякий час тому у нас сталася надзвичайна ситуація, а саме провалився колектор каналізаційний на вулиці Ліскова. Було проведено два засідання штабу надзвичайних ситуацій, які виявили, що це дана ситуація є така, як така, що підлягає визначенню надзвичайний стан, і запропонували виділити кошти для термінового заключення тендерної процедури по переговорному процесу для заключення договору на ремонт цього колектора. За попередніми підрахунками, необхідна сума складає 9,1 мільйони гривень. Вчора кошторис був переданий на проведення державної експертизи. Державна експертиза пообіцяла вівторок, в першій половині дня, надати своє рішення по цьому кошторису. Тому після цього він буде опублікований на всіх ресурсах, які того потребують, в тому числі і на сайті Миколаївської міської ради. Кошторис складений у розмірі 9,1 мільйони гривень. Після проведення експертизи він може змінитися в загалом меншу сторону. Питання збільшення резервного фонду обговорили сьогодні на бюджетній комісії. Рішення виділити 11,1 мільйон. Це 9,1 мільйона, які потрібно, щоб закінчити роботи аварійні по Ліскова. Також 2 мільйони, щоб відновити суму резервного фонду, яка повинна забезпечити роботу міста Миколаїв, та щоб він не залишився, скажімо так, незахищеним. Тому резервний фонд повинен бути наповненим. Тому таке рішення, проект рішення в сумі 11,1 мільйон, пропонується сьогодні винести на розгляд. Владислав Єнтін зауважив, що відповідальність за аварію на колекторі лежить на працівниках комунального підприємства «Миколаївводоканал». Уважаємо колеги, перед тим, як виділяти средства, потрібно розібратися, по чиїй причині ця проблема сталася. У мене все. Що ви пропонуєте? Перенести сесію для розбирательства чи що? Я хочу, чтобы все знали, по чьей причине, по чьей вине произошла эта авария. Бетон, который имеет, скажем так, сотни лет гарантии и прочности, не разрушился бы просто так. И все знают о том, что канализация, когда коллектор, скажем так, дякую, Владислав Андреевич. Подождите, Александр Федорович, не надо меня перебивать. Если бы здесь бы не прозвучало о том, что вся канализация пошла в частный сектор, во двор, через люки, через унитазы, то это бы, ну, скажем так, не было бы подтверждения тому, что это были самовольные врезки. Депутаты тоже не підтримали Владислава Єнтіна. За 39, проти 1, утрималось 0, не голосував 1, всього 41, рішення прийнято. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.